87 країн без візи. Український паспорт потрапив до рейтингу найвпливовіших у світі. Головний документ українця, за даними міжнародного сайту Паспорт індекс посів 46-те місце серед майже двох сотень визнаних країн. Приємним здивуванням для нашої країни стало те, що ми посіли 46-те місце. Ось це, в принципі, з рейтингу тих країн, куди наші українці по нашим паспортам, я маю на увазі зараз, якщо ми говоримо за закордон, то саме по закордону можуть в'їжджати без віз. Українці можуть відвідати 87 країн без необхідності оформлення візи. Серед них близьке зарубіжжя, Азіатська екзотика та навіть райські острови. Це країни, в принципі, колишнього СНГ, тобто, да, які залишили все ж таки за собою право безвізового режиму. Це ті країни, де так як я попередньо говорила, де термін перебування не перевищує, наприклад, тих ну середньому беремо так 90 днів. Ось дуже в принципі часто подорожується та сама Грузія, це Болгарія, тобто країни, де можливо фактично або відпочити, або під поїхати в подорож, навіть побачити якісь куточки мальовничі, чи просто навіть у тих самих справах. Звісно, кажуть спеціалісти, перед тим як кудись зібратися, потрібно добряче промоніторити сайти консульств, подивитися перелік країн, де віза видається по прибуттю, Серед безвізових уточнити термін перебування та, можливо, потрібні документи. Звичайно, варто нашим громадянам перед поїздкою зайти на ті самі сайти консульств і подивитися, чи ця країна в рейтингу тих країн, куди ми можемо в'їжджати віз, чи все ж таки потребується відкриття візи. Відмітимо, що року перелік безвізових для українця країн збільшується. До прикладу, до, якщо у 2013-му таких було близько чотирьох десятків, то нині майже дев'ять. Україна все ж таки підписує угоди і, в принципі, дають змогу нашим громадянам подорожувати, працювати, навчатися. Звичайно, якщо ми говоримо за навчання, ну там вже тоді не буде безвізовий, там відповідні треба вже документи. А це ближче, напевне, для тих громадян, які все ж таки подорожують. Відтак український паспорт – 46-й у рейтингу найвпливовіших. На першому місці опинилася Німеччина. Жителі цієї країни можуть відвідати 157 країн без візи. Наступні у рейтингу Швеція та Сінгапур. Останню позицію зайняв Афганістан. Для його громадян відкрито всього 23 країни. Тетяна Кукуріка, Олександр